Добре, і нарешті остання рубрика – це вживання запозичень. Якщо ми свідомі того, що яке слово є запозиченим, і воно має питомий український відповідник, еквівалент, то все ж таки рекомендується вживати саме українське слово. Це, знову ж таки, для збереження певного того рівня чистоти мови. Наприклад, краще сказати вихідний, аніж вікенд. Краще сказати чинник, а не фактор. Краще сказати відшкодування, а не компенсація. Відсоток, а не процент. Вада, а не дефект. Оплески замість аплодисменти. Велетенський замість гігантський. Ну і таке інше. Я, до речі, зроблю окремі відео про такі відповідники запозичених слів. Думаю, буде вам цікаво. Щоправда, іноді український відповідник і запозичене слово, як ми вже казали раніше, можуть відрізнятися певними відтінками, нюансами значення. Наприклад, коли йдеться про офіційне відвідування делегації, то кажуть не відвідини, а кажуть візит все ж таки. І різні відтінки значення мають такі слова, як, наприклад, зручний і комфортабельний. Хоча це синоніми, так? Але останнє ще має такий відтінок значення, як затишний. Ну і ще треба сказати, що є чимало запозичених слів, які не мають своїх еквівалентів, не мають своїх відповідників чисто українських. І ми вже ніяк їх не зможемо уникнути. Це, наприклад, такі слова, як аварія, валюта, варіант, економіка, конкурс, копія, медаль, організація, практика, приватний, стандарт, транспорт, факт, центр, ну і багато інших. Але ще раз наголошую, запозичених слів в українській мові не так багато, тому що уся основна базова лексика, вона питомо українська. Явища природи, назви частин людського тіла, терміни спорідненості, назви тварин, рослин, терміни життєдіяльності основні. Тож не треба сильно хвилюватися, перейматися з приводу кількості запозичень. Треба розуміти, що нічого поганого у запозиченнях немає. Англійська мова теж запозичила великі обсяги лексики із старофранцузької, із тої ж латини, із давньоскандинавської. Але від цього вона не перестала бути англійською мовою. Мало того, вона стала однією з основних міжнародних мов світу. Тому не потрібно боятися соромитися запозичень, удавати, що їх не існує в українській мові. Бо запозичення у будь-якій мові – це абсолютно природний, нормальний процес. При цьому українська мова залишається українською мовою зі своїм словниковим запасом, зі своїм звуковим складом, зі своєю граматикою, зі своєю літературою. І завдяки запозиченим словам, навпаки, вона збагатилася. Вона стала виразнішою, вона стала точнішою у висловлюваннях. Якщо вже комусь хочеться довести, що українська мова давніша там за якусь іншу мову, або що вона гарніша за якусь іншу мову, або взагалі, що вона найдавніша і найгарніша мова світу, це трохи тхне комплексом меншовартості, що треба комусь доводити, що ми краще за когось іншого. Ні, цього не потрібно робити. І не потребує ніякого доведення своєї кращості, вищості. Тому просто говоримо нею, радіймо з того, що ми її маємо і що ми її знаємо. Добре, на цьому сьогодні все. Я готую ще серію таких подібних відео, темами яких будуть: які питомо українські слова були заміщені запозиченнями, які з них можна вживати, а які були незаслужено викинуті з літературної мови і залишилися лише в діалектах або вважаються суржиком. Далі, як реконструюють, тобто відновлюють слова давньої мови та їхнє звучання. Зокрема, тут йдеться про староукраїнську і давньоруську. Далі, чому при дослідженні історії слів не можна покладатися на наявну схожість слів? Тобто, чому, наприклад, дякувати не походить від дяк, а Різдво не походить від слова різати. І нарешті, як завжди, закликаю вас підписатися на мій канал. Та ви завжди зможете заохотити мене до нових цікавих розвідок, якщо перекинете якісь грошики на номер карти, вказаний в описі. Я зараз, до речі, готую Patreon, поки що на стадії підготовки. Також в описі даю тайм-коди і
посилання на інформацію, на яку я посилаюся в цьому відео. До нових зустрічей!